Це Крим Реалії. Я Дмитро Євчин. Як жив окупований Крим у 2018-му? Ми нагадаємо головні події року на півострові. Про все найважливіше у підсумковому спецвипуску. У серпні 2018-го екологічна катастрофа в Армянську. Тисячі людей постраждали від отруйних викидів заводу «Кримський титан». В Армянську і околицях люди досі скаржаться на забруднення. У жовтні 2018-го перше в історії Криму масове вбивство. Студент у Керчі застрелив 20 людей і загинув сам. Ось протираю рукою, смотрите. Руки от мокрі, блістять, от все блеск. Це все, от вона, все кислота. Чоловік живе у передмісті Армянська, у селі Перекоп. Те, що побачив на тракторі, навіть ризикнув спробувати на смак. І вирішив спробувати на язик, ну, почали зжечь на язик, я там, понял, що це кислота. Огород повністю згорів, все, помідори, перець болгарський, залишилися одні стручки. Люди розповідали про зеленуватий наліт, який побачили на дахах будинків, парканах і на рослинах. У повітрі стояв запах кислоти. Ця жінка боїться випускати дітей на вулицю. Скрізь і ржа, і наліт. От мальчик мой погуляв через отут, от вийшов, буквально 5 хвилин походив, зайшов домой, я йому почала мити ноги, вместе шелушиться, смотрю, вместе з кожею смивається. Місцеві лікарні підтверджують, кількість пацієнтів з ознаками хімічного отруєння різко зросла. В екологічному скандалі російські ЗМІ не добирали слів. Армянськ сьогодні більше напоминає декорації к фільму про апокаліпсис. Місцеві мешканці зняли ось цю сіру хмару, яка вирогідно і накрила місто їдучим слизом. Місцеві почали говорити, що вночі того дня стався викид невідомої речовини на хімічному заводі «Кримський титан». Кислотою запах. Кислота титанового заводу, так? А більше у нас нет? Саме ж підприємство причетність до забруднення заперечувало. Чрезвычайных ситуаций, внештатных ситуаций, связанных с внезапными залповыми выбросами загрязняющих веществ в атмосферу, не зафиксировано. Кореспондент Крим Реалії, коли приїхав у Перекоп, одразу відчув головний біль, запершило в горлі та носі, на губах з'явився солоний присмак. Експерти переконані, що всі ці ознаки – іржа, маслянистий наліт – це реакція із сірчаною кислотою. Місцеві скаржаться, що токсичні випари вітер несе якраз з боку кисловідстійника кримського титану. Мешканець Армянська зняв, як виглядає зараз це озеро. Саме випари з нього могли і стати причиною забруднення регіону. От, коротше, висохло все нафіг. Води взагалі нету. Вон там где-то вдалеке что-то есть еще и все. Здесь вон все сухое. Ось так це кислотне озеро виглядало у 2014 році. Зараз воно обміліло, бо Дніпровська вода вже не надходить до Криму. Обсяги виробництва «Кримський титан» не зменшує, тому усі небезпечні відходи від хімічного виробництва лишаються тут і випаровуються. По предварительним даним проведених дослідження, причиною выпадение вещества явилось испарение содержимого в кислотонакопителе, который принадлежит филиалу ООО «Титановые инвестиции». Кримський екулог Маргарита Левтиненко переконана, що спека тут ні до чого. В озері від стінку, де мали б розбавлятися відходи хімічного виробництва, катастрофічно не вистачає води. Не знаю, як вони будуть виходити з цієї ситуації, тому що води дійсно не вистачає, а сірну кислоту потрібно розбавляти, якщо там відстойники, потрібно розбавляти дуже сильно. Ігор Токар, Олександр Шевченко, Олександра Славіна для Крим Реалії. Чорні штани, біла футболка з написом «Ненависть», рушниця на перевіз. Вісімнадцятирічний керченський стрілок Влад Росляков убраний майже як Ерік Харріс. Цей американський підліток та його друг Ділан Кліболт 1999-го розстріляли 13 студентів школи Колумбайн у штаті Колорадо. Трагедію хвилина за хвилиною зафільмували камери спостереження. А це вже кадри з Керченського коледжу. Росляков крок за кроком відтворює дії Харріса та Кліболта, як і американські підлітки, закладає вибухівку в їдальні, після ходить коридорами, сходами, аудиторіями та стріляє по студентах. У керченського підлітка на правій руці чорна рукавичка, як і в американця. Росляков, як і Харріс зі спільником, має при собі патрони, коктейль Молотова, десяток саморобних вибухівок, трубчастої форми, як і в американців. Його тіло, як і стрілків зі школи «Колумбайн», знаходять у бібліотеці, поруч із книжковою шафою. Росляков застрелив себе пострілом у підборіддя. Про самогубство повідомили російські силовики.
Хлопцю знесло півголови. Він лежить у калюжі крові. Від вибухової хвилі на нього впали книжки. Однак кримчанин випереджає тих, із кого, вочевидь, брав приклад, за кількістю жертв. Бомба Харріса та Кліболда не спрацювала. Вони розстріляли 13 людей. Вибухівка Рослякова спрацювала. Що ж влада Рослякова підштовхнуло до кривавої розправи? Його бабуся Таїсія Рослякова каже, нічого дивного за онуком не помічала. Знаєте, він так швидко уходив, що з ним хорошо, а чим-то поговорити невозможно було. Російські ЗМІ, посилаючись на матеріали допиту матері, повідомляють, що Владислав останнім часом переглядав відео розстрілів у школах. І щось про схожі власні плани розповідав одногрупникам. Однак вони не сприймали це серйозно. Як-то раз ми з ним розмовляли на практиці, і він сказав, типу, ненавижу, і все, це заєбано. Вообще ненавижу этих людей, типа ненавижу таких тупых, как у нас политехи учатся. І, типа, говорив, було б неплохо, типа, всіх перестріляти, самому випилитися. Зі свідчень одногрупників та знайомих зрозуміло одне: з хлопцем мало спілкувалась і погано його знали. Для когось він звичайний студент. Ніхто не мог повірити, що це зробив він. Тому що, як я знаю, він був на парах дуже тихий, і він був навіть отличником. Він вийшов на стипендію, він хорошо вчився. Телеграм-канал Breaking Mesh оприлюднив відео з чоловіком, якого називають батьком Рослякова. З сім'єю він не живе вже 8 років. Це все інтернет, Івон. Інтернет, ноутбук і замкнутость повна. Я православний віруючий. Діявол, більше нічого. А мама його була свідкою Єгови. Раніше він займався тільки дитячою літературою і все, хомячками. За повідомленнями ЗМІ, матір Владислава Рослякова працює в лікарні, де одразу після трагедії приймала постраждалих від рук власного сина. У 2018-му кількість кримських татар, затриманих за підозрою в тероризмі, від початку анексії зросла до 28 осіб. У грудні суд підконтрольний Росії оголосив вирок 4 кримським татарам. Одного із них засудили до 17 років колонії суворого режиму. У Севастополі підприємці відкрито виступили проти російської влади міста. Місцеві чиновники, ставленики Москви, віджимають у севастопольців бізнес. Закрили найбільший у місті торговий центр «Мусон». В окупований Крим переїхало понад 206 тисяч людей, здебільшого росіяни. Це офіційні дані російського Кримстату. Переселенці складають понад 10% жителів півострова. Скільки з них силовиків, Росія не розголошує. Воєнних, з учетом їх сімей, це приблизно где-то, ну, от 20 тисяч где-то до 60. ФСБ, Міністерство внутрішніх справ, тобто міліція, не секрет, що йде заміщення міліції кримської приїжджими. Ось такими спецопераціями ФСБ керують якраз ті, кого прислали в Крим із Росії. Це ФСБ обшукує будинки кримських татар, яких підозрюють у належності до ісламської партії Хізбут Тахрір. В Україні організація працює легально, а в Росії її вважають екстремістською. Усі обшуки у кримських татар виглядають майже однаково. У будинку працює ФСБ, машини ДАІ перекривають дорогу, поліцейський патруль оточує територію, а ОМОН стежить за тими, хто зібрався. На одного мирного громадянина 4-5 спецпризначенців. В них є одна мета. В них є мета поставити на місце і залякати кримсько-татарський народ. Волі позбавили 28 кримських мусульман. Без тат ростуть більше як 100 дітей. Они хотят запугать их, естественно. Но, как показывает практика, им это не удается. То есть каждый раз на каждом обыске людей становится все больше и больше. Люди вышли с одиночными пикетами, и это доказывает то, что люди не боятся. Плакаты зі сміливими гаслами та емоційні виступи без цензури. За всі Росії жуликів зібрали і к нам сюди прислали. І що самое обидно, то, що розчарування йде вплоть до президента. Вот какова участь постигла нас с вами, севастопольцы, когда пришлая орда творит все для обеспечения своих интересов. На мітингу в Севастополі близько 400 осіб, акули місцевого бізнесу та дрібні торговці.
Один з організаторів мітингу – голова Союзу підприємців Криму Марат Тюнін. Чиновники заїжджі з материка відносяться до нас, як скоту. Нещодавно Тюніну належали дві торгові ядки, але цієї зими вони просто зникли з вулиць Севастополя. Їх тихенько прибрали вночі за наказом місцевої влади. З 2 по 4 декабря мій павільйон пропав з цього міста в незвісному направлінні. Руки російської влади дотягнулися і до великих підприємств. Директор знаменитого інкерманського заводу ВИН Сергій Лебедєв особисто прийшов на мітинг і співробітників привів. Підприємство знаходиться під загрозою закриття. Произошло це із-за того, що не підписуються договори оренди на обладнання, не підписуються договори оренди на землі. У такий спосіб віджимали бізнес ще у 90-х, каже Лебедєв. Через невизначеність в інкермані вперше не посадили виноград. Зараз у діжках 10 мільйонів літрів вина. Напій може зіпсуватись, якщо завод закриють чи передадуть в інші руки, попереджає Лебедєв. Ми ту власть завжди терпіти. Подзади пусть їдуть, откуда приїхали, пусть нам в других присвлють. Надіюсь, получше буде. А це емоційний виступ на мітингу Олександра Красильникова. Влада Севастополя вже відсудила в бізнесмена міський ринок «Чайка». На його місці хочуть звести палац спорту, парковку чи виставковий центр, що саме ще не вирішили. До 2017-го Красильников був власником футбольного клубу «Севастополь», але торік клуб теж перейшов у власність міста. Все те, що нормально працює, власть хоче підмяти під себе. Лучше в Криму команда, лучше стадіон, лучші болельщики. Влізли, забрали. Раніше фінансувалося з частних денег, забрали під бюджет Севастополя. Окрім підприємців, на мітинг прийшли севастопольці, невдоволені закриттям найбільшого в місті торговельного центру. Через це безробітними залишилися 1500 осіб. Це мене возмущає рішення о закритті спорткомплексу «Мусон» і торгового центру «Мусон». «Мусон» перевірили після трагедії в Кемерово і закрили, оскільки будівля начебто не відповідала вимогам пожежної безпеки. Озброєні судові пристави увірвались до центру в травні. Не зупинились навіть перед дітьми, які прийшли захистити спорткомплекс, в якому займалися. Не закривайте, давай! Ну давай, розбіжайте, швидко! На захист «Мусона» піднялись медіа. Опозиційний інтернет-канал Star News влаштував дитячий флешмоб. Создається відчуття, що в місті намагаються навести комерційну монополію. Малий бізнес просто виживає із міста. Не закривайте, пожалуйста, зон! В утисках підприємців севастопольців обвинувачують російського губернатора міста Дмитра Овсянникова. Вважають, це він керує перерозподілом бізнесу в місті. Овсянников нагло, цинічно унижає всіх. Овсянников, уродженець Омська, до 2016-го був заступником міністра торгівлі Росії. Його команда управлінців у Севастополі теж складається з росіян. Сам Овсянников мітинг підприємців не коментував. Проти всіх організаторів мітингу склали протоколи. Дмитро Євчин, Крим Реалії. У квітні 2018-го російська влада Криму відкрила міжнародний аеропорт «Кримська хвиля» у Сімферополі. На будівництво витратили півмільярда доларів, але зараз аеропорт обслуговує виключно російські авіарейси. Хоча і їм за міжнародними нормами прилітати на новий аеродром заборонено. Мої колеги запитали у кримчан, що вони втратили або здобули після анексії Криму. Ось так виглядає аеропорт. Будівля схожа на застиглу морську хвилю. Будівельники хизуються. Проект унікальний, надскладний і дуже дорогий. Приблизно півмільярда доларів. Особисто Путіну показували неповторність кожної деталі. 8 тисяч індивідуальних стеклопакетів, дважды один розмір не повторяючийся. Аеропорт так і назвали «Кримська хвиля» і збудували його в чистому полі. Терміни називають рекордними менше, ніж за 2 роки. Українські ж архітектори нічого грандіозного в терміналі не побачили. Його вартість середньоринкова, а унікальну форму називають стандартом сучасної архітектури. Такого типу сооружения сьогодні строїться, значить, більш короткі сроки. Empire State Building в 31-му году був построен за 11 місяців. Сьогодні нет проблем для того, щоб любую волну і любую причудливую форму саму ненормальну исполнить.
Хвилястий аеропорт – не російська розробка. Проект замовили у південнокорейської компанії Samsung – Саму. Їхній архітекторський підрозділ має 20-річний досвід проєктування аеропортів. Ось їхні грандіозні міжнародні розробки. Але Сімферопольського аеропорту на сайті немає. Перший сильний дощ хвилястий дах вже не витримав. Ось фото та відео пасажирів, де видно калюжі. Прибиття міжнародних рейсів. Приїхали б вони тільки сюди. Найбільше літаки у Сімферополі – з Москви та Санкт-Петербурга. На табло реєстрації видно, що літають сюди лише російські авіакомпанії. Квитки ж можна купити навіть з України через інтернет-каси. Політ в одну сторону обійдеться від 800 до майже 3 тисяч гривень. Міжнародні ж рейси відсутні взагалі. Починається реєстрація перельотів для пам'ятників, вилітаючи в Москву, аеропорт Домодедово. Старий аеропорт закрили, бо він не витримав навантаження. Тепер там автовокзал. Колишні українські, а тепер російські журналісти ностальгують за старими стінами і пиріжками. Ну, я старий аеропорт Сімферополя запам'ятав бабушкою. Я не знаю, як її зовут. Вона продавала пиріжки. Прямо в здании аэровокзала. Это был прикольный бизнес по-крымски. Ігор Токар, Олександр Хоменко, Володимир Паутов для Крим Реалії. Очень тяжело жить. Очень. И я думаю, что мне кажется, что я при Украине, наверное, ну, может, это в гривнах больше, наверное, получала помощи, наверное, чем для России. Мы потеряли дружеский народ. Понимаете? У нас и знакомые, и друзья. Ну, лучше стало, конечно. Ну, что конкретно, даже сложно сказать. Но, ну, так, все сразу не объяснишь. Вот. Но действительно лучше. Много потеряли, много получили. Можно сказать, баланс один к одному. Из минусов, что Ялта как не нужна была украинским властям, так не нужна российским. Бардак, беспредел. В частности, медицина. Приезжающих из Украины людей стало мало. Едут из России в основном аферисты. Поначалу такая эйфория была, а потом, когда вот это вот уже мы сколько времени прожили, много вопросов бюрократического плана. Ну и потеряли, разумеется. Сейчас я не могу свободно поехать на Украину. Банковские всякие вот эти вот переводы, все очень плохо. Немножко лучше стало, процентов на 30, на 40. Медицина очень плохая, деньги, может, чуть-чуть выиграли. Конечно, приобрел. Ну, во-первых, город преображается. Видно, что Россия работает над Севастополем, над Крымом. Вы посмотрите, и площадки детские, и дороги стали делать. Ну, все. Потерять ничего не потерял, а получил страну, в которой я родился, в России. Советский Союз, Россия, как говорится. Я получила все. Потому что я приехала из Саратовской области. То есть я не местная, понятно? Mm-hmm. Мне такое ощущение, что мне Крым подарили просто. По России, в принципе, не потерял ничего, но только сам приобрела. Санкции, это все временно, это все пройдет. Більше 6 мільйонів туристів відпочили в Криму у 2018-му, заявила російська влада. І це нібито рекорд. Стільки курортників навіть за часи української влади не приїжджало. Ми перевірили, чи насправді Крим пережив курортний бум. Влітку 2018-го північ Криму потерпала від посухи. Дощів не було, а врожай майже весь вигорів. Крим залишається без дніпровської води, тому російська влада використала воду із недоторканих запасів півострова. Найбільше туристів на цьому пляжі з Москви. Приїжджають в основному до Криму не вперше. Кажуть, звикли вже. Відпочинок у 4- та 5-зіркових ялтинських готелях обирають туристи з достатком вище середнього. На пляжі Ялта Інтурист зустрічаємо екс-футболіста збірної України та донецького Шахтаря В'ячеслава Шевчука. Спілкуватися на камеру спортсмен не захотів. В'ячеслав, як він віддихається? В'ячеславу так полюбилася Ялта, що він пробув тут практично весь червень. Ось цього рибалку на Судацькій набережній тут називають просто «палич». Заробляє на життя тим, що здає житло. Розповідає, кількість туристів цього літа майже зрівнялася з українськими часами. Але через високі ціни приїжджають ненадовго. Всі їхали в основному подивитися мост і залишалися на відпочинок. На неділю, ну не більше. Тому що ціни високі. Ринок диктує свої условия. Бідних не можна сказати, що більше. Середній клас в основному. Звісно, середній. Середній.
Голос, що просить говорити правду, це колега Палича по рибальському цеху. Своє обличчя показувати не хоче, бо працює в Росгвардії. Ось такий діалог між чоловіками – звичне явище для сучасного Криму. Раніше, коли були при Україні, так, да, ціни були ніжі, ніж в Росії. Не ніж, а в 4 рази. А в Росії рівень життя вище. На порядок. Поэтому россияне приезжали на Украину сюда и баговались правильно, здесь. Правильно, за 1000 рублей не могли потратить день. А сейчас, да. Они сейчас, когда приезжали, сегодня цены российские везде, и в Крыму, и... А что Путин обещал мост сделать? Какие цены понизятся? Где понизятся? Жители Нового Света не дуже полюбляють российских туристов. Всем улыбаемся, ходим. Вообще, вот, честно, немножко народ почему-то злой здесь. Честно, я много где побывала, очень, вот именно в Новом Свете, не знаю почему, местное население, ну как бы немножко как-то жестковато, надо все-таки помягче к нам относиться, то есть мы неплохие деньги сюда привозим. Пытаешься как-то с кем-то и поговорить, и все, но люди все по-разному реагируют, в магазинах, на рынках, даже за тапочками пошли. Просто хотели померить как-то что-то, а люди, видимо, может устали, может как-то, ну... Нам кажется, что они немножко агрессивные. Такие как-то напряжены, может быть. Світлана та Олександр із Тюмені. Новий світ обрали, бо побачили красиві фотографії в інтернеті. Тепер подружжя сумнівається, що повернеться сюди. Для їхнього бюджету 10-денний відпочинок обійшовся надто дорого. Скажи, як є. За границей. Скажи, як є. Як є. Ну, допустим, ми з мужем могли би, допустим, съездить, ну, даже елементарно в Турцію, в Сіде, це неплохой очень курорт, за 55 тисяч. Здесь у нас больше 100 тысяч уходит. То есть даже несмотря на то, что мы приехали на своей машине, а если бы мы на самолете прилетели, то я вообще... Ці жінки продають екскурсії в Алушті. Сперечаються, коли рахують кількість клієнтів 4 роки тому і зараз. В Україні було більше людей. Нет. Потому что здесь рядом. Нет. Было проще доехать, и железная Нет. дорога была. Здесь вся Россия, от Архангельска до Дальнего Востока, вся здесь. Было сейчас больше людей. Больше. Меньше, меньше. Больше людей. При будет России столько будет. Же, когда построят мост. Вот тогда будет Нет, сравняться. Железная дорога. Железная Я имею дорога. В виду железную дорогу, да. Це найближче до Херсонщини кримське місто Армянськ. Місцеві скаржаться, води не вистачає, їхні городи повигорали. Катастрофа. Катастрофа. Все засихає і всі мучаються. Несуть на себе цю воду, щоб полити хоч якесь растіння, хоч якесь дерево або кустарник. Це проблема номер один. Для Армянська це проблема номер один. Раніше жителі Армянська отримували воду з цього північно-кримського каналу, штучної споруди, якою давали воду з Дніпра. Ось так канал виглядає останні 4 роки. Україна перекрила його відразу після анексії. Ось те саме тайганське водосховище, що має напоїти 20 тисяч жителів Армянська. Дном гуляють собаки, замість води – бур'ян. Ми були тут 1,5 року тому, як і тоді катамарани іржавіють на суші. Є катамаран стоїть, бачиш? От. Це було сьогодні. Від містка, з якого колись рибалили, до води з півкілометра. Води в тайганському водосховищі обмаль, бо її відкачали на схід півострова. Тепер тамтешні міста Феодосія та Керч отримують воду з іншого білогірського водосховища. Обидва до 2014 року майже не використовували. Ось це був максимальний рівень. Ось. А зараз, ну, ребята, ну це ще не те саме. Ось, скажімо, днем. На метр вода уходить. Єгор Михайло розповідає нам, як вода з цього штучного озера щезає на його очах. От, пожалуйста. А що буде завтра? От там вода буде. Чекають на воду з тайганського водосховища жителі Армянська. Дарма, що її недостатньо в самому озері. Як вирішити цей питання? Це все так у України залежить, мені здається. Цим не погоджується Єгор Михайло, який сам скаржиться на нестачу води у водосховищах. Та не треба нам із України вода. Не треба. Пускай не подавиться їй. Це був підсумковий спецвипуск «Крим Реалії». Ми показали, що відбувалось в анексованому Криму у 2018 році. Дивіться нас в YouTube та соцмережах. До зустрічі за тиждень.